Щоб зібрати гроші на допомогу Збройним силам, у Заліссях організували художній пленер. Картини, створені під час нього, продадуть на аукціоні, а гроші планують передати військовим. Кожен з майже 30 митців, які взяли участь, сам обирав пейзаж та техніку, в якій малюватиме свою картину. Видно-Залозецький костел Святого Антонія зовні малює Володимир Кунців. Маю надію, що моя картина продасться дорого і кошти підуть на допомогу нашим хлопцям ЗСУ. Всередині костелу ще декілька художників. Серед них викладачка художнього відділення Залозецької музичної школи Ольга Мищук. Каже, частина учасників – випускники цього відділення. Чим цікавий пленер для нас, що для художників, взагалі для дітей, це дуже професійно і, скажімо, творчо. Цьому, напевно, сприяє сама атмосфера, середовище. Дуже багато архітектури в Залозцях, старовини, вивченої і невивченої. Всього було 8 локацій, які могли обрати художники, розповів співорганізатор пленеру Василь Ільчишин. Це руїни замку, руїни костелу. Тут ми зараз знаходимося в такому живописному місці. Це є Горбатий міст дерев'яний, теж пам'ятка давня. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина.